Як орієнтуватися в лісі без компаса та годинника? Ну, якщо у вас є клаптик паперу, олівець і, наприклад, ножик, то за допомогою ножа ви можете зрізати кусочок берести з берези. Або якщо маєте клаптик паперу, то ми малюємо циферблат, кладемо його на якусь горизонтальну поверхню. І якщо у вас якийсь є гаджет, наприклад, або часи електронні, які показують, от зараз 14:43, ми малюємо годинну стрілку. Ну ось, я намалював годинну стрілку, це приблизно вона вказує 14:43, ну, хвилину ми не малюємо, нам вона не потрібна. І тепер годинну стрілку ми направляємо в напрямку сонця.